Сьогодні у Тернополі з робочим візитом перебував надзвичайний та повноважний посол Республіки Хорватія в Україні Томіслав Відушевич. Під час зустрічі з керівництвом області говорили про подальшу співпрацю між країнами. Зокрема, йшлося про співробітництво у сфері туризму та економіки. Хорватія підтримує Україну протягом останніх кількох років. Зокрема, коли йдеться про територіальну цілісність держави. Очевидно, одна з причин у Хорватії були подібні події – військові дії і перезавантаження влади. Знаю, що Хорватія також пройшла складний шлях формування власної держави. Більше того, це було десь прикладом для того, щоб ми виробили якесь власне бачення розвитку країни. І на прикладі, напевно, багатьох хорватів ми ставали сильнішими. Пан Томіслав свій час під час війни пішов також добровольцем в Хорватську національну гвардію і також захищав територіальну цілісність Хорватії. Таке саме зараз в нас відбувається, що практично Тернопілля – це одне з форпостів захисту територіальної цілісності. Більше того, ми маємо достатньо багато хлопців, котрі віддали життя за територіальну цілісність України. Це вже 72 особи, 72 герої, котрі віддали своє життя за Україну. Про доброзичливість держави по відношенню до України свідчить і те, що Хорватія цього літа запрошувала 44 дітей-учасників АТО з Тернопільщини на відпочинок. Надзвичайний та повноважний посол Республіки Хорватія в Україні Томіслав Відушевич зазначив, що у відносинах між нашими країнами є лише одне слово – дружба. Я вам желаю поновити. І я вам хочу ще раз сказати, наскільки Хорватія підтримує територіальну цілісність і незалежність і суверенітет України. Ми вас розуміємо. Ми чудово розуміємо, що означає 72 втрачених життя в цілому для регіону і для кожної з їхніх родин. Сьогодні Хорватія цікава для українців як туристичний центр, тож подальшу співпрацю будуватимуть саме у цьому напрямку. Ми надзвичайно задоволені тою кількістю туристів, яка цього року відвідала Хорватію. А враховуючи те, в якій зараз ситуації знаходиться країна і наскільки складна фінансово-економічна та соціальна ситуація в країні, а ці цифри вказують на те, наскільки для нас важливий цей ринок. Свого боку, ми хотіли поговорити з туристичними агенціями і почути їх пропозиції для того, що ми можемо зробити, щоб і люди із Хорватії приїжджали сюди і побачили цю прекрасні краї. А ще представники влади планують налагодити зв'язок у сфері економіки. Зацікавлені у співпраці підприємства будівельної та деревообробної галузі. Можливості Тернопілля для потенційних інвесторів повністю відкриті. Я як голова адміністрації готов бути завжди гарантом успішної роботи на рівні області потенційних інвесторів. Одночасно ми готові запропонувати певний перелік підприємств і надати вам інформацію про наші підприємства в Тернопільській області, котрі мають зацікавленість в тому, щоб працювати на ринку Хорватії. Тим часом надзвичайний та повноважний посол Республіки Хорватія зазначив, що співпраця у напрямку економіки є дуже важливою, адже обидві країни зараз у пошуку зовнішніх і внутрішніх інвесторів. Також Томіслав Відушевич у Тернополі відкрив фотовиставку «Хорватія з висоти пташиного польоту». Вона діє у торгівельному центрі «Атріум».